Дякую шановним організаторам і вітаю шановних учителів, які дивляться нас на каналі YouTube. Середня освіта вступає в нову епоху, нову українську школу. А це означає, що предмет «Зарубіжна література» незабаром отримає нове дихання, виходитиме на нові обрії, на нову орбіту свого розвитку. Навчальний предмет буде існувати доти, поки він буде сучасним і цікавим для дітей, учителів і громадськості. Коли в нього буде прекрасна програма і сучасне навчально-методичне забезпечення. Ми створили таке забезпечення. Ми подарували вам красиву модельну програму «Школа радості» для 5-6 і 5-9 класів. А сьогодні ми віддаємо у ваші добрі руки наш новий сучасний підручник за цією програмою. Поліанна, усміхнена дівчинка із широко розплющеними очима, колись вивела із депресії Сполучені Штати Америки, а нині ця дівчинка потрібна новій українській школі. У нашому підручнику ми створюємо коло друзів Поліанни. Будемо формувати позитивне мислення, будемо вчити дарувати радість, радість читання і життя, і будемо дарувати добрі справи усім, хто поруч. Сподіваємося, що це коло буде широким і об'єднувальним для дітей і для вчителів всієї України. А нова українська школа стане школою радості, де читають найкращі книжки світу. Новий державний стандарт відкрив нам перспективні шляхи. Уперше в ньому акцентовано необхідність навчатися і взаємодіяти не лише в реальному, а й в цифровому середовищі. Тих, хто народився після 2010-х років, називають поколінням Альфа. Тому наш підручник саме для покоління Альфа. Він не для вчорашнього і не для позавчорашнього дня. Він на сьогодні і на майбутнє, для тих, хто живе в цифровому середовищі. Але не будемо забувати про магію художнього слова. Література – це особлива чарівна призма, що покликана зачаровувати і спонукати шукати глибинні смисли буття. Підручник забезпечує необхідний обсяг творів згідно з модельною програмою. Тут подано 12 творів для вивчення з усіма текстами, а всі інші твори, варіативні, ви знайдете на онлайн-платформі. Із народних казок учні вивчають одну казку із Азії і одну казку із Європи. Коли ми вивчаємо зарубіжну літературу, ми маємо увійти в іншу культуру, в літературу іншої країни і народу. Це інший світ. І в ньому дуже багато цікавого, не такого, як у нас, але і корисного. Отже, придивляємося до інших культур, вчимося корисного. Наприклад, коли читаємо казку «Момотаро або хлопчик-персик», розглядаємо, як японці ставляться до природи, що для них означають поняття «чесність», «служіння», «самурай». Коли читаємо казку «Пані Метелиця», говоримо про патріотизм братів Грім, які в період французької окупації, коли була заборонена німецька мова, збирали казки і записували їх саме німецькою. І так вони зберегли рідне слово і показали приклад усім нам. Із літературних казок ми пропонуємо три твори. «Снігова королева» представлена майже повністю. Тут чимало фактів і світлин, які я привезла із музеїв Андерсена в місті Оденсе і Копенгагені. Життєва історія Андерсена навчає мужності, вмінню долати обставини і досягати успіху. Син бідного чоботаря здолав насмішки, злидні і читав свої твори в Королівському театрі і став почесним громадянином Оденсе. Оскар Вайлд приходить до учнів спочатку як ірландець, а потім як англійський письменник. Зелений колір, зелений трилисник, конюшини – це символ трійці і символ Ірландії. Шукаємо символічне число 3 в касті «Хлопчик-зірка». А ще будемо шукати гранатове дерево, бо казка увійшла до збірки «Гранатовий будиночок», а гранат – символ Христа, його страждання і воскресіння. За дверима, що за гранатовим деревом, почнеться воскресіння і хлопчика-зірки. А ось «Чарлі і шоколадна фабрика» Рольда Дала. Тут ми розглядаємо не лише історії дітей, а історії дорослих, ставлення до людей похилого віку. Тому ви бачите в підручнику і кадр із фільму «Світлину», де
зібралися дідусі і бабусі Бакети. І це символ, з одного боку, бідності, а з іншого боку, турботи і людяності. Потім ми переходимо у світ природи, насолоджуємося поезією Джона Кітса про коника і цвіркуна. Читаємо твір Мауглі Редьярда Кіплінга. Тут три розділи, 26 сторінок. Вивчаємо життя тварин і співчуваємо вовку Лобо із повісті Ернеста Сеттона Томпсона. Один із найяскравіших розділів – це сила творчої уяви. Тут ми читаємо про лускунчика і мишачого короля, читаємо і обговорюємо медіатексти, зокрема, чарівний фільм режисера Штоє 2015 року та інші. Тут маємо близько 20 сторінок художнього тексту. І багато місця в підручнику приділено головній героїні нашого підручника Поліані. І знову тут будуть різні кінофільми, різні актори, актриси, що втілили образи персонажів. Завершує підручник розділ у вирі захопливих пригод. Згідно з модельною програмою, ми подаємо кілька розділів із повісті «Пригоди Тома Сойера». А твір Тове Янсен «Комета прилітає» дозволяє сформувати екологічну компетентність, компетентності у природничих науках, а також сімейні цінності. Такі поняття, як родина, дружба, милосердя, людяність – саме тут подано ці поняття. Структура підручника представлена на схемі. Найбільше місця посідає художній текст, але відповідно до державного стандарту є й інші види текстів – навчальні, науково-популярні, медіатексти тощо. Довкола розташовані рубрики підручника, потім методична система Classroom. І все це підтримує і доповнює онлайн-платформа. Ще раз про співвідношення різних текстів відповідно до державного стандарту ви можете подивитися на цій схемі. А на цьому слайді ви бачите рубрики підручника. Ще раз наголошую, що ми маємо увійти у світ іншої культури, іншого народу, інших традицій. Тому ці рубрики наповнені коментарями, поясненнями, інформаційними текстами. І вони не банальні, не взяті лише з інтернету. Ми принесли в підручник живий культурний досвід різних країн. При тому надто важливою є рубрика «Любіть Україну». Зарубіжна література формує людей не для абстрактної держави, а саме для нашої країни. Формує справжніх патріотів, які усвідомлюють себе часткою світової спільноти. У державному стандарті результати представлені дуже чітко і логічно за групами. Перша група – все, що ми робимо усно. Друга група – аналіз, інтерпретація, критичне оцінювання. Третя група – все, що ми робимо письмово. І четверта – дослідження. І вона цілком і повністю, ось ця система, забезпечена в нашому класрумі. Це така спеціальна методична система, створена для нашого підручника. І тут є всі результати державного стандарту. Ось так вона виглядає в підручнику. Дуже чітко, зрозуміло. Учитель може використовувати ці блоки питань і завдань по порядку або змінювати порядок відповідно до своєї стратегії. А це цифровий ресурс до нашого підручника. Спеціальна онлайн-платформа «Друзі Поліани». Вона вже зараз у вільному доступі. Нею вже зараз можна користуватися. Тут заповнено 86 комірок різних електронних і мультимедійних файлів. Електронна хрестоматія забезпечує всі варіативні компоненти модельної навчальної програми, художні тексти і весь супровід до них. Актори театру і кіно начитали і записали 26 аудіофайлів усіх художніх творів модельної навчальної програми. А це відеохрестоматія художніх текстів. Актори працювали в кадрі і показали приклад залюбленості в художню літературу. До ваших потреб також і мультимедійні презентації. Їх 25 відповідно до всіх творів модельної навчальної програми. Учителька Наталія Рудніцька записала на камеру 12 експрес-уроків, кожен по 15-20 хвилин. Я думаю, вони вам знадобляться, особливо в умовах дистанційного навчання. У вікні «Перевірте себе» можна знайти медіазавдання, літературні диктанти, експрес-тести і контрольні роботи. Підручник реалізує сучасні європейські практики, зокрема таксономію Блума. А головне в підручнику – це формування ключових компетентностей. І ключові компетентності цілком і повністю забезпечені в підручнику, що демонструє ця схема.
У Європі є дуже популярним слово «скафолдинг», тобто супровід, засоби підтримки учнів. У нас є різні види такого скафолдинга – словесний скафолдинг, процесуальний і цифровий. Цифрові засоби постійно супроводжують тексти в підручнику. Можна прослухати художній текст, а потім його прочитати, обговорити. Інколи цифрові засоби доповнюють художній текст. Цифрові засоби допомагають нам і перевірити знання і уміння учнів. Отже, це сучасний підручник для сучасних дітей. Але ми подбали і про вчителів. Для вас уже створено навчальну програму, сітку годин, календарно-тематичне планування, розробляються інші матеріали. І все це буде на спеціальній методичній платформі, яка також уже є у вільному доступі, і вона буде постійно оновлюватися і поповнюватися якісними матеріалами для вчителів. Дякую вам за увагу.